Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів кілька принципово важливих нарад. В енергетичній нараді взяли участь усі, від кого залежить стабільність роботи нашої енергосистеми. Це була тривала нарада, 3 години. Енергетичні компанії, Нафтогаз, Енергоатом, Укренерго, Укргідроенерго, інші, уряд, офіс, голова профільного комітету ВР, військові, розвідка. Цю зиму пройдено. Вона була дуже складною, і цю складність відчув без перебільшення кожен українець. Але все ж ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом. Так, загроза для енергосистеми зберігається, але й робота заради енергосистеми триває. На енергетичній нараді сьогодні ми зафіксували поточні завдання, щоб нормально завершити цей опалювальний сезон. І ми вже почали готуватись до наступного сезону. Кожен з учасників наради отримав свою частину роботи щодо цього. Бачимо ризики, знайдемо реагування. Провів сьогодні і довгий детальний селектор з усіма, хто здійснює керівництво різними напрямками захисту держави. Військові, СБУ, ГУР, зовнішня розвідка, МВС, інші урядовці, офіс. Кожен фронтовий напрямок тримаємо під контролем. Хортиця, Таврія, Одеса, Північ. Були доповіді щодо ситуації за добу. Окрім безпосередньо фронтових напрямків, увага і до прифронтових територій. Тих міст і районів, які щодня, щоночі зазнають російських обстрілів. Свідомого терору. Нікополь та інші громади Дніпропетровської області, Запоріжжя, Херсон і область, прифронтова частина Донбасу, Харків і область, Сумщина, Чернігівщина. Зараз на більшій частині території нашої держави, де вдалося дати відносну безпеку життю, може не відчуватися, яким є життя тих наших людей, хто у прикордонних районах з Росією, хто на півдні нашої держави, там, де обстріли, там, де люди хоч і не на фронті, але ж все ж таки безпосередньо на війні, там, де Росія постійно намагається знищити все, що є у людей. Постійно, і це без перебільшення. Коли ми готуємо активні дії наших військових, усіх наших сил оборони і безпеки, ми маємо на увазі і те, що такі активні дії поступово повертатимуть безпеку тим, хто зараз у прифронтовій зоні. Кожен рух нашого прапора вперед означатиме і убезпечення наших людей і на тих територіях, що будуть звільнятися від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій. Дякую всім, хто готовий допомагати нашій державі в подальших активних діях. Дякую кожному і кожній в наших силах оборони і безпеки, хто зараз вже готується. І я дякую тим, хто попри всі загрози, попри всі небезпеки, робить усе можливе, щоб у прифронтових районах України, у містах і громадах, які зазнають російських ударів, все ж зберігалося нормальне життя. Це і ДСНС України, і сили поліції, і наші соціальні та адміністративні служби, місцева влада, сумлінний бізнес, звичайно, волонтери, які допомагають людям і державі. Окрема вдячність нашим прикордонникам та всім іншим воїнам, які стримують ворога. А ще окрема вдячність тим нашим воїнам, які знищують вогневі точки окупанта, які знищують логістику ворога і влучно ведуть Росію до поразки, до неминучої поразки. Слава усім, хто зараз в бою за Україну. Вічна пам'ять і шана кожному і кожній, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Слава Україні!